Дотримання вимог протоколів лікування COVID-19 на території Закарпаття такій темі присвятили брифінг у облдержадміністрації. Висновками моніторингу забезпечення медзакладів Ужгорода поділилась перша заступниця міністра охорони здоров'я України Ірина Садов'як, що перебуває з робочим візитом у краї. Мета якого не тільки аудит, а й практична допомога лікарям. Чи якісно надається допомога? Ми хочемо зрозуміти, чи все необхідне наші пацієнти мають згідно протоколу, чи забезпечує лікарня всім необхідним. Крім того, звичайно, ми аналізуємо стан доведення кисневих точок і можливості на кисневого доступу наших пацієнтів, адже десь ми розуміємо, що по статистиці Закарпатська область дещо відстає у відсотковому забезпеченні, чи весь об'єм обстежень і за чий рахунок відбувається, я маю на увазі, додаткових обстежень. Наразі обстежили дві лікарні. Кажуть, підходи у лікуванні відрізняються. Проте спільні медзаклади треба розвантажити, адже не всі пацієнти потребують госпіталізації. Дійсно, пацієнти, переважна більшість, госпіталізовані за показаннями. В іншому закладі понад 80% хворих не мають показань для стаціонарного лікування. Нерозуміння ряду лікарів, що пацієнт може бути виписаний з позитивним ПЛРом, що прописано вже багато місяців в стандарті надання допомоги на самоізоляцію. Якщо пацієнт не потребує кисневої підтримки, пацієнт може лікуватись вдома, в домашніх умовах. Через 14 днів пацієнт з позитивним ПЛРом, через 14 днів від появи симптомів, він уже не є контагіозним, він є небезпечним. Про ситуацію з поширенням коронавірусу у Закарпатті та результати запровадження червоної зони у краю розповів очільник Департаменту охорони здоров'я. Дещо зниження кількості, але не слід тому радіти. Ми поки не радіємо, тому що немає стабілізації загальної ситуації. Максимальної кількості летальних випадків то з цього тижня становило 100. Великий відсоток пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, це майже 60-70%, велику роль грає моральний або психологічний фактор. Людина при знанні статусу позитивного з ковіда фактично починає десь в такій мірі панікувати і навіювати показання щодо госпіталізації. 10% десь формується фактично пацієнтів, які б могли б знаходитися на амбулаторному етапі. Нераціональне призначення антибіотикотерапії – ще одна проблема для медиків. Адже краяни часто споживають ліки без призначення лікаря. Це у майбутньому призводить до ускладнень чи інших негативних наслідків. Тобто від 3 до 8% хворих на COVID-19 потребують призначення антибіотиків. В одному закладі, в якому були, 100% хворих необґрунтовано отримують антибактеріальні препарати. А це гроші наші з вами, це гроші лікувального закладу. І саме головне, мабуть, не лише про гроші говорити, потенційні ризики. Необґрунтоване нераціональне призначення антибактеріальних препаратів, антибіотик не діє на вірус, антибіотик не знижує температуру, якщо та температура викликана вірусом, а не бактеріальною флорою. Призведе до того, що через декілька місяців, півроку, ми просто будемо мати колосальні проблеми з хворими, з бактеріальними інфекціями. Тому фахівці наголошують не займатися самолікуванням. Причому, якщо досі не заключений договір з сімейним лікарем, пацієнт має право звернутися у амбулаторію по допомогу. Йому не мають право відмовити. А вакцинація – єдиний засіб сформувати колективний імунітет, кажуть лікарі. Та не варто спекулювати на цьому. Лише так зможемо повернутися до звичного життя. Ну і, звісно, дотримання правил карантину.